Восьмий тролейбус тепер їхатиме за таким напрямком – Курбаса, Симоненка, Тарнавського, залізничний вокзал, ринок, газопровід. Натомість третій тролейбус зупинятиметься біля центрального ринку і далі курсуватиме за маршрутом тролейбуса номер 8. Буквально в найближчим часі в 8-й маршрут тролейбусний буде курсувати до зупинки газопровід. Відповідно, замість сьогодні діючого маршруту буде по такій самій схемі працювати маршрут номер 3. Маршрут номер 3 тролейбусний буде курсувати Курбаса, Тарнавського, залізничний вокзал, ринок і в зворотню сторону через, як ми називаємо, Рогатку, Острозького, залізничний вокзал і на Леся Курбаса. Тобто, тому що люди сьогодні на 8-му маршруті привикли, щоб він був, то він буде вже сьогодні не восьмий, а третій. А восьмий маршрут буде курсувати, так як раніше, з вулиці Леся Курбаса до зупинки газопровід. Іншим рішенням члени виконкому дали дозвіл та гроші на купівлю 3 чеських тролейбусів для тернополян. Новий електротранспорт буде 4-дверним та вмістимішим. Ця, власне, техніка – це є тролейбуси 15ТР чеського виробництва, 4-дверні, які є і комфортні, і безпечні, і досить вмістимі. Тобто максимальна вмістимість їх одночасно – 160 пасажирів. Придбати тролейбуси чеського виробництва влада міста планує ще цього року.